В ефірі з Вашингтона програма Української служби «Голосу Америки». Я Руслан Петричка. Вітаю. Пентагон повідомив Конгресу, що уряд України виконав зобов'язання з реформування оборонної сфери, що дозволяє виділити Києву 125 мільйонів доларів, другу частину пакету оборонної допомоги, передбаченої у бюджеті США на цей рік для України. До цієї допомоги входять два патрульні човни з автоматичними 30-міліметровими гарматами, мобільні радарні системи для виявлення ракетних та артилерійських обстрілів, десятки машин швидкої допомоги та устаткування забезпечення захищеного зв'язку. Надання допомоги США прив'язане до проведення реформ з подолання корупції в оборонній сфері України. Кількість людей, які померли у США від нового коронавірусу COVID-19, перетнула позначку у 100 тисяч. Це офіційні дані університету Джонса Гопкінса. Справжня цифра загиблих може бути більшою, кажуть деякі експерти, зважаючи на те, що не всі померлі потрапляли до лікарень і не всім проводили тест після смерті. На Сполучені Штати припадає майже 30% глобальних смертей від COVID, хоча у США проживає лише 4% населення. Президент Трамп готується підписати указ з обмежувальними заходами проти Твіттера та інших соціальних мереж, повідомляють у Білому домі. Трамп називає цензурою та порушенням свободи слова рішення Твіттера позначити один з його твітів позначкою «факт-чек», яка ідентифікує потенційно неправдиву інформацію. Йдеться про коментар президента про те, що голосування поштою призведе до фальсифікації на наступних президентських виборах. Через пандемію цю можливість активно обговорюють політики. Про аргументи сторін за і проти поштового голосування дізнавалася Марія Прус. Пандемія і нові реалії соціального дистанціювання – важливі аргументи на користь розширення прав американців голосувати поштою. Президент Трамп виступає категорично проти. Голосування поштою дуже небезпечне. Там залучений величезний обман і величезна незаконність. У Твіттер Трамп написав, голосування поштою буде точно сфальсифікованим. Цитата. Поштові скриньки пограбують, бюлетені підроблять і незаконно роздрукують і підпишуть. Він пригрозив Мічигану і Неваді скоротити федеральне фінансування, тому що ці два штати розіслали анкети для того, щоб усі зареєстровані виборці могли проголосувати поштою. Бюлетені не можна відправляти поштою, треба йти на дільницю. І вам потрібне ID, тому що якщо у вас є документи, то це по-справжньому. Експерти кажуть, що випадки фальсифікації поштою не часті. Демократи додають, коронавірус відлякає виборців від участі у голосуванні. Ми хочемо мати більше коштів на ініціативи для голосування поштою. Президент заявив, збільшення голосування поштою зіграє на руку демократам і означатиме, що, цитата, президента-республіканця більше ніколи не буде. Демократи думають, можливо, не без причини, що за них проголосують більше, якщо зробити голосування легшим. Республіканці думають, можливо, не без причини, що перешкоди та труднощі – це своєрідний фільтр, щоб утримати менш запеклих виборців вдома. Але дослідження свідчать, що голосування поштою не дасть переваг жодній з партій. Загальний дозвіл голосувати поштою чи за відкріпними талонами призводить до зростання активності виборців на 8%, як для демократів, так і для республіканців. Голосувати за відкріпними талонами у США почали у розпал громадянської війни у 1864 році. Тоді конфедерати та їхні опоненти з півночі дозволили солдатам обирати президента просто на полі бою. З того часу штати дозволяють голосувати поштою для військовослужбовців, людей з інвалідністю, людям за кордоном чи в іншому штаті. Повністю перейти на голосування поштою вперше вирішив Орегон 22 роки тому. Так само вчинили штати Вашингтон, Колорадо, Юта і Гаваї. Загалом 29 із 50 американських штатів дозволяють відправити бюлетень поштою усім, хто цього хоче. І ще частина штатів дозволяє зробити це з поважної причини, включаючи пандемію коронавірусу. Виборці не повинні ризикувати власною безпекою і здоров'ям себе і близьких, щоб реалізувати своє фундаментальне право голосу. У квітні штат Вісконсин відмовився переносити голосування на праймеріс. На дільниці прийшли 400 тисяч виборців. Після цього принаймні 37 людей, включаючи працівника дільниці, заразились коронавірусом. Марія Прус, Стів Редіш, «Голос Америки». На цьому у нас на сьогодні все. Ви дивилися програму Української служби «Голосу Америки». Дивіться нас завтра. В цей же час на цьому ж каналі. На все добре.